и был широко распространен на Черниговщине в эпоху Киевской Руси. Юрка, тут привет. Ну? Дальше идти не можемо, тому що решітка, але не просто решітка, тому що це тупіковий хід, а тому що там бачили привида. Вже не один раз, багато людей його бачили. Намагались вчені якось пояснити, одні кажуть, що там газ виділяється і формується у вигляді якоїсь фігури. Ну, тому поставили решітку. Не тому, що привид нас не турбував, для привида решітка, це не решітка. Ми не турбували привида так, без потреби. На жаль, унікальним печерам загрожує небезпека. За останні десятиліття в їх склепінні з'явились небезпечні тріщини. Результат бездумної діяльності партійного керівництва в радянські часи. Адже при спорудженні ось цього монументу в землю забивали залізобетонні палі. А це всього кількасот метрів від Антоніових печер. Заходимо на територію монастиря. Це один з найстаріших монастирів на Чернігівщині. Заснований ще в 11 столітті на пагорбі, що на правому березі Десни. Легенда про заснування монастиря, заснована у 17 столітті єлицьким ігуменом, гласить: на тому місці монастиря, от людей йдучих, образ Пресвятої Богородиці променями світлими, як огнем оточений, єсть виданий і знайдений на дереві Єловому. Чудотворну ікону посеред Ялинового лісу було знайдено 3 лютого 1060 року. Тоді ж князь Чернігівський Святослав Ярославич, син великого князя Київського Ярослава Мудрого, заснував на місці явлення ікони монастир Успіння Богородиці, який в народі прозвали Єлицьким. Мурований храм тут було побудовано найбільш імовірно в другій половині 12 століття. Кілька разів його склепіння перебудовувалось, хоча весь собор в основному зберіг первісні форми. У 17 столітті було споруджено оригінальну дзвіницю. Вона внизу має фортечні бійниці. А територію монастиря було обнесено муром. В радянські часи монастир було закрито. Діє він від 90-х років минулого століття. А так виглядає цей монастир і чудотворна ікона Єлецької Богоматері на унікальній вишиваній іконі – роботі відомої майстрині Агнеси Ляшенко. Цікаво, що пані Агнеса вже вишила близько 60 ікон, а почала займатися цією справою тільки після виходу на пенсію. Потрібно мати неабиякий талант, щоб ніде не навчаючись і нікого не наслідуючи створювати справжні шедеври. Потрібно відчувати душею, розповідає пані Агнеса, тому вона навіть не рахує клітинок, просто неначе малює голкою. Я жодної ікони не продала і не продаю, бо мені здається, якщо я почну продавати, то творчість зникне. А це для мене саме головне, це живу я цим, це моє життя, мені так гарно живеться, стільки знайомих, стільки виставок, таке спілкування, і ну, воно мені дає життя. Щоб створити ікону, в середньому йде місяць-два часу. Тільки остання робота створювалась трохи довше. Цю ікону пані Агнеса називає помаранчевою. Над нею вона працювала під час революції. Продовжуємо нашу мандрівку містом. От тільки погода нашій роботі явно не сприяє. То машина в снігу загрузне, то об'єктив мокрим снігом заліпить. Моя соплива, зараз ми тобі носик вип. А ми зібрались на прогулянку по Подолу. Це нижче фортеці біля Десни. І хоч табличка на будинку підказує, що це вулиця Нова, та все ж по зовнішньому вигляду будівель можна зробити висновок, що не така вона вже й нова, хоча добре, що вже не радянська. Виходимо до Десни, піднімаємось на пішохідний міст. Район прилягає до річкової пристані. Десна – ріка судноплавна. Звичайно, влітку та ще й за сонячної погоди ріка буде справляти краще враження. Користується вона популярністю і в любителів водного туризму. З квітня по жовтень тривають сплави по Десні. Ми ж тут в лютому місяці застали тільки любителів підльодного лову та прихильників активного відпочинку на природі, що отоборились на сусідньому березі. Сьогодні Чернігів – місто із 300-тисячним населенням. Воно дуже компактне. Поруч із валом – центральна частина міста. Широкі вулиці і Червона площа – одна з найбільших в Україні.
Багато красивих будинків, аж не віриться, що під час Другої світової війни близько 70% житлових будинків було зруйновано. Новітня історія Чернігова також багата на цікаві події. Якщо згадувати новітню, сучасну історію Чернігова, то не можна не оминути увагою події 1990 року. Напередодні Різдва, 6 січня, на одному із перехресть міста зіштовхнулися дві машини. Одна із них – це була службова «Волга» одного із чиновників. Багажник від удару відкрився, і люди побачили там те, що називали дефіцитом – продукти. У відсві машину перевернули, люди розхапали ці товари, цей дефіцит. Повилазили на днище машини, розмахували тими трофеями ковбасними. Ковбасний бум, ковбасна революція. Це, звичайно, не помаранчева революція, але народ вже тоді зрозумів, що з владою можна боротись. З часу розвалу Радянського Союзу минуло вже майже 15 років, але пам'ятники тої доби ще на місці. Кожна епоха залишає в місті якісь пам'ятники. Але якщо пам'ятники старовини відрізняються архітектурою і стилем, то пам'ятники радянської доби, пам'ятники Леніну, були двох типів – з кепкою і без кепки. Оце вам Ленін по-чернігівськи. В 1992 році в Чернігові відбулись торжества з нагоди 1300-ліття міста. Центром святкувань стала паркова зона на валу – улюблене місце відпочинку городян. Тут було урочисто відкрито пам'ятник Тарасові Шевченкові. Досить оригінальний, як на мене. Не такий похмурий, як в деяких інших містах. В Чернігів приїжджають туристи практично з усіх куточків України. Із-за кордону. І всі вони чомусь, думаючи, що роблять щось оригінальне, роблять те саме. Вилазять сюди. Вони вилазять на лавочку поруч з таким молодим Шевченком, сідають і роблять собі фотографії на згадку. Не знаю, що в цьому оригінального, але фотографію зробіть і мені. Окраса паркової зони встановлені тут гармати. Їх рівно 12, а те, що націлені вони в бік Києва, мабуть, символізує продавню конкуренцію за першість на Русі між цими містами. Стволи всіх гармат вилито з чавуну, а лафети зроблено із сталі. Заводські клейма на них відсутні, тому відомо лише, що чотири перші привезені з Києва у 1896 році. Гармати в Чернігові з'явилися після однієї з воєн, і вони спочатку просто лежали, а на початку 20-го століття їх поставили на лафети. Всього їх знаходиться на валу 12. Дівчата, щоб відмовити хлопцю, то призначали йому побачення біля 13-ї гармати. Це означало, що побачення просто ніколи не відбудеться. І ось декілька років назад, щоб відновити таку справедливість стосовно чоловіків, то один із місцевих підприємців поставив біля власного кафе 13-ту гармату. Тобто 13-та гармата в Чернігові вже існує. Ну от і мені призначили побачення біля 13-ї гармати. Ось так вона виглядає. Щоправда, встановлена не в центрі міста, а в новій його частині. Я думаю, це такий маленький натяк. Коли вам призначають побачення біля 13-ї гармати, то очікують запрошення в розважальний комплекс, який тут поруч Новий Чернігів. Ну і поки в мене є трошки часу, я піду гляну, що там всередині. Новий Чернігів – улюблене місце відпочинку молоді. Найбільший в місті розважальний комплекс складається з величезної кількості барів, ресторанів, майданчиків для танців і спортивних ігор. Так виглядає комплекс «Світлофор». До кольору до вибору, як то кажуть. Заради гри в боулінг сюди приїжджають навіть з Києва. Кажуть, що це економічно вигідно, навіть якщо врахувати видатки на дорогу. То де ж нам з оператором стояти перед такою спокусою? Дарма, що ми ніколи в цю гру не грали. Як то кажуть, шара об'єму немає. Вдень ми мали можливість побачити стародавній Чернігів, а зараз ми бачимо, як виглядає Чернігів новий. Може, саме таке поєднання стародавнього і нового сприятиме тому, що туристи не покидатимуть ввечері Чернігів, а залишатимуться тут довше, ніж на один день. І знайдуть для себе море цікавих розваг. У наступній програмі документального краєзнавчого серіалу «Унікальна Україна» дивіться, чим багате Королівське поле. Кёнігсфельд – селище, засноване переселенцями з Тіролю. Де не ступала нога лісогуба? Карпатський біосферний заповідник – найбільший масив букового пралісу в Європі. Як розбити свій Land Rover? Екстремальні подорожі з клубом Discovery.
гурти катаються на лижах до середини червня. Подорож до унікального гірськолижного курорту Драгобрат. Дуже любив це діло. А ви знаєте, він любив випити.